вітаю на 9-му каналі проект «Пані та панове». Черговий випуск. Мене звати Ольга Володимирова. Я пані, а в гостях у мене сьогодні пан Юрій Галицький. Привіт. Привіт. Він лідер скаутського руху Дніпропетровщини. Можна так назвати? Так, це нормально. Ну, це крім того, що він чоловік, батько, друг. Бізнесмен, там кажуть, ще трохи, так? Чи не трохи? Я нормальна людина, яка живе своїм життям, має прикольне хобі, має файну жінку, двох дітей, ну, як всі, ті, хто це хочуть. Ну, взагалі, якби... Було б бажання. Ну, було б бажання, так. Да. Угу. Юра, розслабся. Ми сьогодні говоримо саме як друзі, як люди, ну, доволі давно одне одного знають, але спілкуючись в скаутингу, я дуже мало знаю про тебе, як про Юрка, який прийшов до скаутингу. Ну, тобто, у кожної людини був якийсь шлях, да? Як ти дійшов до життя такого, зараз будемо з'ясовувати. Тому не бійся, боляче не буде, будуть різні питання, але ми нічого не вирізаємо з нашого ефіру, я тебе попереджаю. Тому... Скаут завжди напоготові, і я готовий. Добре. Отже, по-перше, твоє прізвище часто неправильно пишуть журналісти. Ти знаєш про це, так? Да? Чесно, не заморачуюсь. Бо пишуть Галицький, бо як Данило Галицький, там у тебе немає ніяких зв'язків з князями. Ні, ну, насправді все дуже просто. Це прізвище чоловіка, який мене всиновив в дитинстві. І ми вирішили залишити це прізвище, воно дуже прикольно звучить. Ні, воно класне. А кожен для себе думає, що йому бажається. Воно пишеться через «е». Через «е». А всі звикли, що Галицький через «і», бо Галичина, там і таке інше. Саме, що прикольно, коли ти це кажеш на українській мові, воно нормально, Галицький. Тому що Галицький, воно якби таке… Так ти Галицький чи Галицький? Галицький. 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 Все життя тебе називала Галицький. Ну… Все. От так от треба прийти на ефір, щоб сталося якесь відкриття. Добре, все. Тоді все, тоді «е», все нормально. Добре. Отже, тобто ти всиновлена дитина, так? Ні, я не всиновлена дитина. Питання в тому, що мати моя, вона дуже була чарівною жінкою, але в неї, на жаль, не склалося життя і царство небесне. І був батько, який фізіологічний отець, да, там, біологічний, да, батько, да, біологічний. І ти був, з ним знайомий? Незнайомий, наразі мені 2 роки тому як знайшов. Ми маємо контакт, але це окрема історія. І був батько, який чоловік, який мене всиновив. Да, я наразі дуже дякую своїй родині, яка абсолютно закрила цю інформацію. Тобто я жив в щасливому дитинстві, не зовсім якби, складеною родинною обставинами, але було дуже прикольно в тому, що мене виховували бабуля і дідуля. Вони, дідуля був професором електротехнічних справ, там бабулька жила, там, працювала на ЮМЗ. І, ну, понятно, що я десь приблизно з 10 років опинився в позашкільному закладі Кіровського району, тоді це, зараз це центральний район. Ну, прям так, ти кажеш, так зрозуміло, нічого не зрозуміло, ти міг опинитися де завгодно. Понятно, що я дитину, я не розумів, що відбувається, але, ну, мати це мати, ми спілкувалися, але я фактично жив з бабулькою, дідулькою, як ми називалися один одного. Понятно, це було там комфортно десь приблизно до 14 років, коли Галицький виріс і почав якби, вже проявляти свої чоловічі якісь там амбіції і хотів розвиватися, і я хотів в родину. Але я знайшов для себе родину, це був туристичний клуб, і ми почали мандрувати, розвиватися. От як от. Про що ти мріяв в дитинстві, ти пам'ятаєш? Ну, я дуже любив спілкуватися з іншими людьми. 100% мене я кайфував від спілкування. Дуже я виріс на мультиках Чебурашка, Крокодил Гена. Ну, на що там Ослик Я, там, ну, понятно, що ми. Тобто не Шипокляк була дуже, улюблена героїня. Дуже сподівалися по той бік побачити друзів. Я дуже це шукав, і тому що, ну, понятно, що зараз як доросла людина, ти розумієш, що чому тобі це нового не вистачало, але, ну, на той тоді ти це не аналізував, тепер ти розумієш, що я була якась там недолюбленість, може, або якась, ну, незакрита, скажімо, діра, да? Бабушка і дідусь закрили ці питання, долюбленість була, я фактично там, з травня до жовтня був в таборах, і це було повністю навантаження таке, соціологічне повністю.
школа не знала, що зі мною робити 100%, але я просто не заморачувався. Був дуже активний дитина. Ну не те, що там бандюком якимось там хуліганом, да, а просто щось постійно хотів робити. Зараз таких дітей називають гіперактивними і соціально там адаптованими. Я так? Точно пам'ятаю, що в мене в щоденнику є запис за те, що мене викликали батьків до школи, що я вийшов на якийсь залік в третьому класі і перекрестився. Я не пам'ятаю, що було в голові, але я знайшов цей запис, перемотав, думаю, прикольно було. Тобто я якось себе виражав. Ну, це було несвідомо, це було, ну, це такий, ну, який публічний жест якийсь був, чи що це? В родині не було. Ну, але тобто ти я, не був релігійною дитиною? Я був якийсь, можливо, гуманітарною людиною, можливо, якось воно так це тоді проявлялося, і я просто звернувся до когось там, не розумію, що типу там, дай Бог там. Ну, понятно, що екзамену заліку не відбулося, тому що вчителька молодших класів припинила мій виступ і викликала батьків там. Через це... те, що ти перехрестився? Ну, це було це були радянські часи, на жаль. Але я дуже вдячний школі за ці моменти. Я вчився в другій школі. Я пам'ятаю свою там цю вчительку. В принципі, вони допомагали розвиватися. Все було прикольно. Молода була вчителька? Раїса Федоровна, ні, вона була літня, але дуже... Тобто у неї був попередній, можливо, мабуть, так, негативний досвід і травма від... Ну, тобто, якщо зараз сказати про ту дитину, яка от була, формувалася тоді, то 100% це була людина, для якої було важливо, як про неї думати, як до неї ставитися, до якась чрезмірно соціалізована, тому що шукав в тій спільноті комунікацію якусь. Ти добре вчився? Середньо. 3-4, до 6 класу. Після 6 класу, в принципі, коли я вже почав мандрувати, в мене з'явилася мотивація, можливо, навіть прогулювати школу при нормальних оцінках, в принципі, в мене з'явилася така перша школа мотивації. Які у тебе були варіанти, от на твій погляд? Якщо ти дуже активна дитина і жодна... скажімо, інституція, да, на той момент твоя не задовольняла твоїх потреб повністю, то що могло бути? Ти міг піти в спорт. Я, наприклад, розумію, про що ти кажеш. Більш того, я жив в районі, який був дуже, дуже активний з питань. Спортивний? Я мав на увазі криміналітету, дворів, і ми тоді не мали інтернету, Фейсбуку і так далі. Діти жили постійно во дворі. Але я ще раз хочу підкреслити, що я співав 6 років в хорі, я займався бадмінтоном, я займався тхеквондо. Тобто в мене було навантаження гуртків таке, що ми фактично, коли вже я вийшов, як скажемо так, на вулицю, мене абсолютно це не цікавило. Мене цікавила конкретна спільнота, конкретний напрямок. Я хотів мандрувати, ми нормально помандрували, так приблизно там з 85-го по 95-й рік. Тобто це мудрі бабуля і дідуля, да, вони, які вони не дали тобі шансів на вільний час на дуркування. Зараз я розумію, що є два юрки, який от його тягне постійно до якихось пригод, а є людина, от він залишився. Але є якийсь, можливо, стержень, якийсь, може, там, або, можливо, якась інша програма, яка є базовою. Як бабусю звали? Валентина Романівна. А дідуся? Віктор Федорович. Ну таке, не було тоталітаризму, але була дисципліна і все нормально відбувалося. Отже, як ти потрапив до мандрів взагалі? Як ти до них підійшов? Ну, був якийсь, знаєш, підійшов до тебе чоловік на вулиці і сказав: хлопчик, хочеш зніматися в кіно? Ну, в лапках. Чесно кажучи, перший раз таке глибоке занирення, але ти попереджав, я готовий. Я чітко пам'ятаю от ситуацію, коли я закінчив 8 класів, зараз це 9. І я розумію, що я ще трохи мав відношення до бюджету родини, але фактично вперед, як кажуть, на танки. Я пішов в технікум. І коли в технікумі у нас була практика. В який? Монтажний технікум. Взагалі ніхто не розумів, навіщо я туди пішов і як це відбувалося. Це не було осмислено, тому що, можливо, тоді вже була якась там... Ну, тобто я один мінус огромний, тому що я був чрезмірно соціалізований і немножко неприземлений до якихось таких... Я дуже пізно почав працювати. Тобто почав працювати пізно, мається на увазі, заробляти якісь гроші. Але не тому, що я там був когось на шиї, я просто нічого не вимагав. Тобто я спокійно жив,
там мандрував, якийсь там мізер був, і все було гаразд. Але в якийсь момент... Як то кажуть, довольствувався малим. Але, так, да, але потім мені якось щолкнуло, і почалися рухи до мандрів. Але для цього потрібні гроші, для цього потрібен час. І почала якась там, звісно, бажання вже заробляти гроші, десь працювати. Як опинився в мандрах? В нас був в Кіровському районі цей заклад позашкільний, зараз він називається «Юнацтво», я не знаю, як він точно зараз називається. І ми мали там гурток туристичний. Звичайний гурток, 12 років, діти. Дуже багатьох, з якими ми спілкувалися, наші общі знайомі з тобою навіть, вони фактично виходці з цього центру. Він, звісно, виконав таку серйозну роль в формуванні всіх ідентичностей і особистих моїх, і людей. І там почалися перші мандри – Карпати, Крим, Кавказ. Ми фактично жили в цьому клубі, тобто ми зі школи приходили туди і поверталися чисто ночувати, їсти. І там не було якоїсь там дискотеки, там тусняка такого. Там постійно була якась готовка до конкретних досягнень. Або там з нічого зробити намет, або відремонтувати наплічник дідусєвий якийсь там, да, тому що тоді не було нічого. Що тобі в цьому найбільше подобалося тоді і зараз? Це ну, рух постійний, чи щось робити руками, чи керувати людьми, чи що? Чи якщо якась... сказати, що я був гіперактивним, можливо, це була якась трудотерапія. Тобто я постійно щось робив, в принципі, якщо зараз... Тобто твою енергію просто спрямовували в якесь правильне русло? Ну, не тільки це, можливо, мене включало, мотивувало те, що було навколо люди, які були не в інтернеті і постійно спілкувалися з тобою. Це зараз проблема, так? Да? Та тоді не було інтернету. А ми постійно приходили, або ми там... Вони, давай скажімо так, на той момент вони не бухали. Ні, ну я, якщо звернути на конкретних людей, були такі люди, але вони до нас приходили, тому що нас була більшість, типу, ми були більш такі в тренді. Ні, ну але ж це не було безглузде, знаєш, ну, вбивання часу, да, коли ти сидиш там з радіо, з пляшкою і там говориш ні про що, і оцінюєш там дівчат, які проходять повз, правда ж? Ну, тобто це було щось, 12-14, щось продуктивне більше. 12-14 днів, з 14 ці дівчата були серед нас. Тому що ми були там цікавими, вони були цікавими, ми робили щось разом. Ми грали сварилися, на гітарах, ми, мабуть, та, ми грали на гітарах. І ну, точно спільнота була інша якась. Ну, але час іде, все змінюється. І, в принципі, ми зараз тут сидимо, я розумію, блін, 45 років, ти до сих пір мандруєш, щось робиш, іноді задумуєшся, чи або потрібно щось змінювати, або навпаки бути прикладом. Чому? А чому ні? А що поганого в тому, чим ти займаєшся, насправді? Та поганого нічого немає, я просто кажу ну, думки вслух, про це говорила. Твоя внутрішня дитина, вона є, зберіглася? Ну, вона і зовнішня трохи є. Я скажу більше, я іноді її зупиняю, тому що 100% вона є, і іноді треба включати серйозного дядьку, коли ти на перемовинах або де ти там, і люди це бачать, іноді навіть цим користуються. Але це не моя проблема точно. Тобто посміхатися, іноді робити, можливо, добрі справи відверто, іноді це ну, в нашому реальному житті дуже складно вчасно зупинитися і, можливо, дати зрозуміти, що це просто ти робиш не для чогось, а просто це робиш. І цю дитину я іноді зупиняю. Є питання. Тобто твоя дитина – це щирість твоя, так? Мабуть. Ну, мабуть, яка головна риса твоєї дитини? Наївність, скоріше. Наївність така щодо, можливо, несистемність. Ну, як дитина маленька робить. Я скажу, що будь-який дорослий чоловік і жінка, ну, чоловік ну, в більшій мірі є такою людиною. Що маленькою. Любить твоя внутрішня дитина найбільше? Що любить? Угу. Ну, як же дорослий чоловік, я з родиною, я якби, ну... Якщо це абстрагуватися, ну, понятно, сидіти біля ватри і слухати звук лісу. Тобто якось поринути туди і бути там. І якщо серед мене будуть справжні друзі, це для мене прикольна така якби, нірвана, можливо. Тобто, Шамбала. Якщо я захочу потішити твою внутрішню дитину, я мушу приїхати до тебе. Або запросити. Сказати, або запросити. В'ю до лісу. Або запросити на якусь тісню і сказати, типу, я організовую тут ватру або якусь... Не шашлик-паті, не дискотека, от якесь таке, можливо, відкрите, але приватне пространство, яке, а це, можливо, це вже мрії або це в минулому. Просто жити постійно в минулому так само не варіант. Но зараз наша ватра – це родина, да, там, де ти
бачишся двох синів, які є копією твоєї там. Ну, що є, то є. Тощо. Добре, закінчив ти монтажний технікум. І що далі? Став монтажником? Та, звісно, я не став монтажником, хоча знайомий каже, що краще б ти став. Там був не монтажний технікум, там була спеціальність холодильно-компресорні остаткування та обслуговування цих систем. Да. Тобто зараз якщо, ти б ремонтував холодильник? Я думаю, що це було б дуже круто, якщо б зараз ми в таку спекотну погоду і ситуацію займалися кондиціонерами. Ну, я думаю, що це було більше як ще один гурток для мене. Це було просто старт, далі я пішов в життя. І почав працювати. Звичайно, то, що в мене не було так званої мохнатої руки, і ні якийсь дядько, ні якийсь там дідусь мене не працевлаштував, то шлях працевлаштування був довгий. Чому? Ну, це можливо так, для відкриття для деяких людей, хто нас подивиться, то що працюючи на деяких роботах, я вчився. Тобто не було поради батьківської або дідусевої, і ти, дякуючи роботодавцям, да, власникам, іноді вчився чомусь і робив кроки. Іноді ну, до це речі, були кроки. Мені здається, що от якраз тут внутрішня дитина тобі допомагала. Тому що у дитини немає страху, да? Поки да, у неї немає негативного досвіду, в неї немає страху. Вона лізе там, де можна опектися, бо вона цього не знає. Тобто я думаю, що тобі якраз це допомагає, і це плюс. Ти не боїшся вчитися новому і злажати там, бо ти ну, без досвіду. Так, але з точки зору роботодавця, коли ти приходив до неї, він дивився твій такий досвід, він каже, чувак, це що? Ти що, літун? Ні, це поскріптом життя, чи це початок перед простуванням. Ну, я не хочу цитувати кого конкретно. Ти ну, там в 5 країнах побував, вмієш там то-то, ти менеджер, але ти просто там працевлаштовуєшся, наприклад, там грузчиком на якусь там меблеву фірму. Да? Я казав, ну, і от, можливо, тоді не вистачало якоїсь поради або лобіювання, як, ну, типу, там, по рекомендації просто. І це відбувалося десь протягом років, можливо, 7-10, коли я зрозумів, що ти можеш сам це все зробити, і я почав думати про свою власну справу. А ну, чим твій відчим займався? Автоперевезення, сервісні станції. Ну і, опять же, це був такий недовгий епізод. Далі він так само розвівся з мамою, і ми залишилися вдвох. Тобто історія родина така дуже складна. Я не думаю, що це сильно кому-то цікаво. Але я думаю, що більш генеалогічно я прив'язаний до біологічного тату. Тому що коли ми з ним спілкувалися, є дуже прикольно цікавих речей, тому що він дуже був. Хоча ви не спілкувалися. Ну, це ж гіни. Це 43 роки, да? Чи скільки? Це 43 роки, да, 40. Тобто ти прозрів, наскільки ви схожі? Ти не то, що схожі, ну так, да, є питання. Є питання, от слово домовне, і я не хочу казати йому дякую, тому що я не розумію, як це все відбувалося, коли йому було 20, там, а моя мати була, вона була чарівна жінка, і вони познайомилися, я не готовий, але так сталося. Ну, є, що є, маємо, так сталося. І коли ми почали спілкуватися, дійсно були риси, є характеру, є вчинки. Точки які, дотику. І я на це дозброю, що деякі питання треба коригувати. Але він навіть відкрито порадив, ти його давай обережно. От. Ну а далі, фактично, наскільки в нас в Україні є родин неповних, і це не є предметом для обговорення. Я не є там якоюсь зіркою, щоб на це звертати увагу, бути прикладом. Але це твій досвід, як ти з цього вийшов, як ти використовував, як ти став людиною, бо багато хто не порається можливо, з цим. Як багато для кого це травма така, знаєш, ну, серйозна, яка дозволяє людині просто скніти і пережовувати цю історію. Я, вибач, прибив. Я пам'ятаю, як я вирішив поступити в 40 плюс років в перший університет. І коли я прийшов свій монтажний технікум шукати архіви, і коли на мене подивилися ці вчителя, які мене спам'ятали, говорять, Юра, можна ти прийдеш до наших студентів, таких же самих чуваків, які просто прийшли, ну, щоб просто не піти там зразу кудись там на вулицю вчитися, показати, до чого ти прийшов. Прийшли без мотивації особливо. Ну, просто прийшли, тому що батьки або треба там щось. От, і можеш виступити? Я, на жаль, не змог прийти. Що було дуже багато різних питань, але я хочу сказати, що це нічого не значить, що ти там без тата ти вирос, і якщо ти, ну, батьки тобі дали життя, то можеш боротися, ну, вперед. І зараз я маю, слава Богу, багато досягнень, і
головніків так само, але це реально активне життя, це нормально. Слухай, ну твоя життєва історія сімейна, вона не завадила тобі створити власну сім'ю і класну, ну дай Бог, щоб все було ну, добре. Ти робив якісь висновки, скажімо так, із досвіду своєї родини? Чи у тебе навпаки спонтанно все було, отак як у тебе все виходить, просто щиро, інтуїтивно? Ну, особисте життя було дуже складне, а коли ми зустрілися з Олею, це стало одразу на свої місця. І саме головна проблема в цьому, то, що я ніколи не жив в постійної родині. І, ну, кажуть, да, що іноді буває так, що якщо ти виріс в неповній родині, в тебе є не те, що комплекс, в тебе не, це не закладені сімейні цінності. Ну, і немає якихось пунктів, так, да, важливих. Я постійно над собою працюю, тому що іноді ми дійсно там рубимося або я сам з собою роблюся, тому що ти розумієш, що ти все-таки тато, в тебе є діти, і в тебе є жінка, ти маєш там грати по таких правилах. І є з цим проблема. Тобто ти не сам просто, да? Ти не сам. І ти мусиш ти враховувати сам, інших людей. Я думаю, що ну, я достатньо кохаю свою жінку і кохаю все, що ми надбали. І я думаю, що це є та причина, чому я маю бути не просто дитиною, повертаючись до того питання, або не просто там, як це сказати, одинокою людиною, яка там, типу, отшельником, який там просто рубить дрова зранку до ранку і там постійно в походах. Але ж вони теж з тобою в походах, ну ти йдеш в походи, вони перший, ти ж їх не кидеш на самоті. Перший раз було простіше, зараз, коли Дмитро, дорослий, старший син підріс, Ольки трошечки складніше, тому що 10 років плюс, і є вже будиночок, ми все тягнемо. Прив'язки, з'явилися прив'язки. Ну, вона, але вона каже, вона чекає років? 13 плюс, ну в липні буде 14. У нього лісове ім'я їжачок так і залишилось? Да, в нього взагалі не було шансів, він скаутом став ще в середині Олі, коли вона стала скаутом. Вадим, другий син, він зараз готується, і ми молимося для того, щоб Дмитро і Вадим зібрали наплічники і з татом пішли кудись в похід. І така, мама відпочила, да, трошки від своїх, ну, чоловіків. Але я думаю, що це таке мовна гра. Я думаю, що вона задоволенням, коли це буде комфортно, вона приєднається. Тому що будь-яка громадська організація – це куча людей, куча движників, куча якихось там двіжів. І вона не зовсім, ну, жінка, їй більш комфортно вдома, якимось своїми там хобі. Але скаутів колишніх не буває. Але коли три скаута в домі, це весело. Ну, вона ж теж скаут, правда? Так. Вадимку скільки зараз? Ну, три. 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 Ну, все, можна вже спокійно, вже своїми ногами можна. Ми вже готуємося, да, вже такі перші мандрівочки вже були. Добре, туризм – це туризм, а скаутинг – це скаутинг. Це не зовсім, це, ну, це не одне і те ж, правда ж? Є нюанси. Як з'явився скаутинг в твоєму житті? Взагалі, якщо сказати про скаутинг, була цікава історія, коли ми в цьому нашому туристичному клубі займалися туризмом. І сталося так, що наш керівник Віктор Гуглінський в якомусь там своїх візиті до бібліотеки знайшов напрацювання одного із скаут-мастерів російських і українських про скаутинг. Взяв це до зброї і почалося. А потім так раз, і ми вже знаходимося на конференції, яка там засновує скаут-організацію. Потім раз, до нас приїжджають там якісь норвезькі гості Ентоні Кук. Потім раз, ми пішли до якихось там вже джембері і так далі, і так далі. Не хочу це углублятися, але питання в тому, що я пам'ятаю точно момент. Це, і ми ж відверто спілкуємося, плюс і мінус. Тобто був туристичний клуб, коли було чітко таке от братство туристичних вподівань, спортивних, і деякі люди, які не зовсім розуміли, можливо, це плюс, можливо, це мінус. І люди деякі відійшли від нашої команди, і ми вийшли в скаутинг. Ну, тобто, коли з'явилися нові напрямки, да, нові напрямки, нові правила, але люди це не оцінили. Не то, що не оцінили, можливо, вони просто не зрозуміли. І я хочу сказати, зараз, 20 років поспіль, ми ще знаходимося в різних баченнях процесів. Чим радикально або не радикально, або серйозно, чим взагалі скаутинг відрізняється від туризму? Що з'явилося такого, що, ну, не сподобалося? По-перше, це мені дуже залежить, ну дивіться, якщо так дуже коротко, стисло, в 20-х роках
минулого століття. Крупська полетіла, бо там поїхала в Англію до засновників скаутського руху, взяла ідею і зробила Баден Пауэлла, зробила в нашому Soviet Union, зробила піонерську організацію. Під структурою піонерської організації були позашкільні заклади, які фактично були створені з метою профорієнтації молоді, дітей в для майбутнього життя в комунізмі, та там, прості господі. От, але так було так само в третьому класі. Ну, хоча не пам'ятаю слово Господа, але є питання. І зараз ми мали, тоді десь 80-ті роки, ми мали ехо піонерії під назвою «Позашкільні заклади». Тобто всі ці люди крутяться в одному колі. Але не було, можливо, такої ідеологічної складової, і не було... Але, опять же, не хочу образити туристів. Я знаю дуже кльово зараз, навіть в ці складні часи, туристичні клуби, які тримаються на якомусь одній особі або там команді людей, які мають і ідею, і цінності, і зв'язки, і тут ще можна дати фору скаутам, які, наприклад, то це все умовні речі. Не треба зробити культу, і не треба... Але тоді в 90... Не, ну кожен обирає, але в 91-му році тоді, нічого коли ми займалися туризмом, ми побачили якихось людей в формі, з якимись значками. Тобто, по-перше, перша різниця – це символіка, мотивуюча дітей, можливо, до якихось там досягнень. Якщо ти там маленька дитина, ми ж не кажемо, це туризм тільки для... Тому що це тоді, в 80-ті році, точно від... Ну, були значки там ГТО, там все це ерунда, але не було цих відзначок. Скаутингу це було, є і буде. Це система скаутингу. Слухай, значки і різні нашивки – це, в принципі, ну, форма. Це взагалі ти бачиш своїх скрізь. Після того, як я кілька років зі своїми дітьми побула в скаутингу, я почала бачити скаутів скрізь. От ти їдеш кудись там за кордон, як турист, ти бачиш групу дівчат, наприклад, да, німецьких, да, які одягнені в спіднички, в схожі якісь там сорочки, у них купа нашивок, є галстуки, да, є краватки. І вони купкою там щось, вони можуть, наприклад, вийти на вулицю з капелюхом співати, назбирати собі гроші на переїзд далі. Тобто я вже це розумію, я їх бачу, я їх впізнаю. Тобто ти просто впізнаєш своїх. Ну, я хочу сказати, ну, як знаєш, солдати впізнають своїх, свого полку. Ну, це ваш полк. Якщо взяти до уваги питання, ну, фразу Баден Пауэлла, що це велика гра. Скаутинг – це велика гра. Туризм – це, можливо, спорт. І, можливо, є спортсмени-професіонали, є спортсмени-любітелі. І якщо ми кажемо про скаутинг більш конкретніше, то скаутинг дає всебічний розвиток, зокрема, туристичного розвитку і спортивного розвитку. Тобто ми розуміємо, що є трошечки виховання більше, тобто, наприклад, no alcohol, patriotic style, да, там, Ну, тобто це туризм міжнародна, плюс, якщо міжнародна, говорити, міжнародна, що так, міжнародна так зване виховання, тоді це називалося інтернаціональне виховання, а зараз я б це сказав би, якщо про скаутинг, це типу виховання патріотичної ідентичності через розуміння різності культур. Тобто ти не просто маєш розуміння, що ти українець і слава Україні, це 100% і ми зараз змінюємо Україну. Але питання, ти розумієш, що є інші культури, інші традиції, помилки, проблемні страни, агресори страни, тобто, але ти це розумієш так само через скаутинг, не чисто через патріотичне виховання. І коли ти, я пам'ятаю наших дітей, коли в Німеччині опинилися ми біля Ватри, і діти почали розповідати про свої історичні, це були 90-ті роки, і діти почали розповідати про свої традиції, історії, легенди, а наші діти не готові були, тому що ми займалися просто туризмом і прийшли в скаутинг. І це так нас мотивувало до вивчення традицій через те, що ми жили в Центральній Україні, ми розуміємо, що у нас відбувалося і як це відбувалося. Якщо так, у двох словах. То скаутинг, це твоя сорочка, скільки їй років вже? Ну, ці, можливо, років 5, а та ті, що більше, вона вже така. Я не дуже дивно дивитися на свою сорочку осторонь, але... Дивно? Ну, таке, да. Так, але тут нашивки у тебе не за твої досягнення, да? А це твої відвідини. Так? Ліва сторона форми – це твоє відношення до організації, права сторона – це твої, можливо, досягнення або, або ліво, там, відвідування. Почекай. Це до кого ти відносишся? Це Національна організація скаут України, це наша національна організація, СКІФ – це локальна організація. Да, типу. А зліва – це де ти був і що ти досяг. Або мається на увазі не там медалі, ну, наприклад, там тренінг
для тренерів, зимовий виклик там по снігу пройти 10 кілометрів і різні таборі. Але таки ти можеш зустріти десь когось в іншому місті України, да? І сказати: о, ти теж там був, да? Бо у нього така сама нашивка. Але але дорослі, ну це просто я не готувався до ефіру особо так. Тут питання в тому, що дорослі це не мали з правої сторони, а діти вони повністю як йолочки. Розпалення багаття, там знання мов. Кожен твоє досягнення, ну це як оцінка в таблиці. Це називається вміння, яка вона на видноті. Це правильно? Вміння, яка да. І чому це відбувається? Діти мають пишатися тим, що вони досягли. Діти, можливо, з маленького віку. І вони мають показувати, що вони, над чим вони вже працюють. Наприклад, там біла нашивочка, це коли вони починають займатися цим, наприклад, там вишивання, да? Дівчинка. Вона біла має нашивочку, це вишивання, якщо вона зеленю, це вже типа вона отримала. Майстер. Таке саме в спорті є досягнення, там майстер спорту, кандидат, там і таке інше. Да, те саме у вас. Просто це не спорт, а це якісь вміння, скіли, як зараз кажуть, правильно? Щоб реально казати, не думали, що там скаути всі тільки про скаутів. Методиці більш ніж 100 років. За 100 років ця методика, система мотивації, самоврядування, включення, відбору дітей, не побоюся сказати, не дивлячись на те, що ти проти системи, ну ще й даної нашої системи освіти, яка зараз впроваджується, але це така коректна мотивація, тому що розуміємо про те, що ця система не є новою. Її дуже велика кількість систем, в тому числі і спорт, взяли до уваги і позашкільна наша система освіти. Але щодо питання селекції, да, я так трошечки затронув, дуже коректно. Да, тебе не понятно, що є виховники, які коригують деякі питання, коли там банда під назвою гурток, маленька група щось проводить. З одного боку, дорослий не є керівником. Дуже велика різниця. Тобто я був дорослим, і я там колись був підлітком, і наш виховник коректно нас вів за підтримки дорослих. Не тиснув, був керівником групи. Ну, слухай, ваші дорослі називаються лідери, правильно? Скаутські лідери. Ну так, так, але це ну, чисто як вожак, умовно. Вожак стаї. Ну слухай, є ж стаї у вас, правда? Ну, повертаючи, да, то буде зла питання, що є в нас групи, вони об'єднуються в маленькі групи, це по 7, 8, 10 людей, ну реально це середня група 7. Ну, в школі колись це була ланка. Ланка, зірочки, октября, там нічого. Нічого нового. Був загін і були ланки. Так, да, ну дуже хочемо, щоб ця система з одного боку почала дублюватися, розвиватися в нашій країні, але ми розпілкувалися з нашими братами скаутингу з поляками, вони казали дуже про серйозну загрозу. Тому що коли з одного боку скаутинг перестає бути скаутингом, тоді, коли він стане півдержавним рухом, тому що є дуже унікальні складові кожного. Наприклад, якщо ти станеш завтра виховником, ви ж родили дітей, да, ви можете бути, ну, питають, а як ви можете займатися, ну, дуже часто до мене, типу, чувак, ти взагалі не педагог, ти не можеш займатися з нашими дітьми. Але це питають наразі не батьки, які приводять до нас дітей, а це питають звичайні люди, які ну, не розуміють, що таке скаутинг. Я кажу, і дуже дякую одній жінці, яка сказала таку кльову фразу, що слухайте, ми виховували своїх дітей, ми знаємо, як виховувати дітей, і якщо ми педагоги або не педагоги, це інше питання. Слухайте, є так само педагоги. Батьки ж не всі педагоги. Да. Але є педагоги, які не є батьками, і є батьки, які не мають педагогами. І це не є проблема. Я дуже поважаю педагогів, які готові займатися скаутингом. Ми всіх запрошуємо. І я особисто сам в 45 років, 44, пішов навчатися в педагогічну академію, дякуючи за дуже велику кількість людей, які над цим працювали. З цією дитиною, яку треба включити в правильні протоколи і для можливо зрозуміти деякі процеси. Ну, до речі, ще один приклад для інших. Ти не мав вищої освіти досі, так? Я не мав до 40 років вищої освіти. І я прийняв рішення. Нічого не завадило тобі отримувати. Я скажу більше, я зараз буду писати диплом на тематику виховання особистості дитини через членство громадської організації. Добре, давай знов таки розкажемо. У нас є молодша група, да? Як вона називається? Маленькі скаути називаються кап-скаути, якщо в оригінал варіанті, да? А якщо казати по-нашому, по-українськи, це може бути волчата, утята, білочки, як білоруси називають. Це маленька група, це шість. Пласті – це пташата. Пташата, я забув, да. Це маленька ланка, це 6-11. Тобто це вікова група, 11 да? плюс 16 плюс, це називаються скаути.
І вони там так само підрозділяються на різні градації. У різних організацій по-різному. Я зараз не рекламую ніякої організації, ми кажемо про... Це просто загальний принцип. Як і далі на 16+, починаються або дорослі скаути, або ровери. Це фактично... знов таки, як в школі. Молодша школа, середня школа, старша школа. І різниця дуже проста. Якщо маленькі ланки, дітки, вони граються в скаутів, скаути вони вчаться бути скаутами, вже отримують якісь скіли і там досягнення, а от дорослі скаути і ровери, вони вже якісь роблять проекти по допомозі тим, хто робить проекти, або самі організовують проекти добрих справ, інтернешнл, якісь там міжнародні заходи. Тобто ми зараз і всі скаути, яких я знаю, в більш-менші степені, вони включають наших вихованців в те, щоб вони організовували проєкти. Але особисто от, зі своєї шкури скажу, що для нас особисто там 74-го году розліву, да, як кажуть, дуже складно включитися в неформальне це виховання. Ми за квадратно-тригольне виховання, ми в цьому виховані. Да? І навіть зараз, при всій повазі до системи виховання, освіти мається на увазі, ми розуміємо, що система освіти – це формальне виховання. Правила, положення, накази, тобто, з одного боку, це безпека і це рух, але воно так само ретранслюється на діточок, шах вліво, шах вправо. І дуже дякую чи напрацювання міністерства, так це так на правах чогось не скажу, не знаю, я від офіціальної теми відійти, ми маємо НУШ, да, на нову українську школу, в якій це є протокол, і я відверто скажу, що там є деякі такі хвилі реально скаутських методик, тобто батьківське включення, це підтримка дорослих, маленькі групи, неформальні там всі ці речі. Це дякуючи наразі пластунам, дякуючи скаутам активним, які в Верховній Раді, в різних міністерствах, в Раді Президента змінюються. Слухай, ну в скаутингу теж є формалізм. Але він такий, знаєш, ну, делікатний, як на мене. Тобто є правила, за це якими ви живете. Гри. Правильно, все, ви живете. Але ви можете їх ну, м'яко змінювати, якщо є якісь індивідуальні, ну, скажімо так, особливості. Але, ну, вас не попрекають тим, що ви схожі на якусь там воєнізовану організацію, наприклад, бо у вас є лінійки, підйом прапора, якісь команди там, да, бунчужні, там, і решта штук. Якщо людина не підготовлена, просто подивиться, от вранці там вона десь відпочиває поруч з вашим наметовим табором, так? Вона десь там на турбазі гуляє собачкою, і тут друже бунчужний, до відйому прапора, знаєш, буде переляк. Він там подзвонить поліцію, скаже, тут якийсь там, я не знаю, правий сектор або ще хтось там щось не зрозуміло, якийсь Гітлер-Юген, да? Ну таке ж теж може бути. Що хочу сказати, дуже такі кльові питання зачепила. По-перше, була ситуація щодо дисципліни, і я нещодавно, там 2-3 роки тому, це таке життя, як вже вчора 17, сьогодні там 30+, 40+, вже так хлоп, я не пам'ятаю, коли це було, я приєднався до військово-патріотичної гриджура. І особисто я для себе це зробив точно для того, щоб зрозуміти, що це таке, і я побачив і правий сектор, і побачив людей, від яких пахне порохом досі, які реально зболівають за збереження традицій і їх плекання, і побачив проблеми з цим. І побачив як педагогів, які включаються, це через не хочу, я вибачаюсь, але де іноді так буває дійсно. І не треба це обговорювати. Якщо ти хочеш зрозуміти, якщо ти батько, який хоче виховати такого Юрка Галецького або там Іванова Петра, ти почитаєш, вивчиш і не будеш. Якщо ми кажемо про якогось пересічного громадянина, який щось побачив, ну, звичайно, якісь фішки. Щодо військової підготовки. Я навіть журі побачив, як скаут досвідчений, і, можливо, не дочитав книжку Беден Павла «Scouting for Boys», який був відомим полководцем і військовим. Чому взагалі це з'явилося? Це з'явилося, тому що військова муштра, так звана, да, та цістрова підготовка, це візуалізація дисципліни малої групи. Можна зібрати їх піти в поход, і вони стати командою, а можна дати їм завдання виконати 5 умовних завдань навіть взимку в спортзалі. І якщо, звичайно, ми маємо якусь самоврядування в лісі, і ми розуміємо, що у нас алярми, тривога, якісь там падають сосни, зараз це актуально, да, там, або там злива якась, ми маємо терміново зібратися. Я вибачаюся, тут питання вже не до неформального виховання і демократії. Упали, аджалися, струнко побігли, зібралися. Це безпека ваших дітей, це безпека наших дітей. І я пам'ятаю, ти не застала, коли ми просиналися в
наметовому таборі і по колено води, і ми було, ну, коротше, були питання. І нас, тобто діти мають бути готовими до таких ситуацій, нас правильно? Рятувало. Щоб так. Ми потім, як дорослі, не дивувалися, а чого ми нічого не вміємо, а чого у нас нічого не працює, да? А чого у нас пожежі лісові, вибачте, тому що хтось не знає, як загасити своє багаття, да? І де його взагалі розводити. Дуже, дуже часто дискусії виникають, чаша весів, да? Тобто, що важливіше, вільне розуміння, там, вміння приймати рішення самостійно або дисципліна. От так от воно відбувається постійно, і ми граємо з дітьми і з одного боку, от ти сказала, формалізми. Да? Це правила гри. Для того, щоб пограти в футбол, мають бути правила. Але іноді, от, наприклад, на правах реклами не хочу казати, ми зараз будемо мати марафон цих маленьких таборів в умовах карантину. І один із таборів ми проводимо, і наші колеги проводять, з метою підготовки іншого заходу, правила якого придумують діти. Тобто ми маємо формалізм, але авторами цієї програми є діти. Їм там 14+, і Жак наш відомий, там, і Фламінго, і інші там діти, які мають свої прізвища, у них є право в 14 років модерувати цю програму. Переб'ю, хто придумує прізвиська, лісові імена? Вони самі? Чи може бути? Це залежить. Це залежить, пам'ятаєш нашого танчика, да, який, це залежить від особистості, від обставин і від ситуації. Ну, що... чому ти Беркут, наприклад? От, ну, по-чесному, це дуже схоже на мій характер, і колись мені просто це прийшло. Як це, перше питання, як це вибирається? Група, ти сидиш біля ватри або там десь на якомусь сходненні, я кажу, Оля, я думаю, що я буду там Беркутом. Ти кажеш, ну окей, але з'ясуй, чому саме, які риси. Тобто для дитини це гра сформувати свій образ реальний, психологічно, фізичний і так далі, і асоціювати з якимось... З якоюсь твариною, ну, якщо або дівчинка птахом, вибрала так? Танчик, ну кльово. І я кажу, ну, бо вона була Таня, ну ясно. Ну, вона Таня, ну, але вона таки трохи танчик. Але вона пробивна, дуже кльова. Вона дуже, не танк, а саме танчик, а вона, ніжний вона, такий. Вона молодець. Танк. Якщо ти Беркут, ну, понятно, високо літаєш, спостерігаєш, гадкий, гідкий, можеш іноді вдарити, але забезпечуєш безпеку і, можливо, якийсь розвиток. Це так, самоаналіз, або, можливо, десь косячиш. Ну, це як нормальна людина. Чому твій старший син, Дімка, він їжачок? Ну, от, якщо казати про дітей, вони граються. І калючий, бистрий, незамітний, якийсь там... Ну, схожий він на їжак? Так, іноді там хоче щось змінити. Іноді... А малий у тебе хто буде, ще, не знаєш? Ще ми... А як ти так думаєш? Суслік. Але я думаю, що він що це не розуміє, я думаю, що він буде теж їжачком, скажеш. Ну, то, їжачок молодший, ну, так. Тобто, група, джуніор їжак. Група підтверджує, типу, що ти схожий, ти приймаєш це ім'я. Mm-hmm. Далі ти маєш там у себе якийсь там напис, символ, і воно пішло-поїхало. Іноді слухай, люди міняють. Так само, коли почалася війна у нас, ми повернулися до позивних. Так. Та сама історія, але це вже не гра, це вже серйозно. Але крім, ну, замість того, щоб кричати «Юрій Сергійович Галицький, візьміть слухавку», да? Тобі кажуть «Беркут, прийом, плюс». Да? Все, це коротко, це школа виживання, це можливість приймати швидкі рішення і говорити своєю мовою зі своїми. Да? Ну, тобто, щоб не зрозумів ворог. Ну, чесно, ми мали зворотній зв'язок з початку військових дій з учасниками АТО і ООС, які дякували за те, що вони отримали той досвід, який вони отримали не тільки в нашому формуванні. Ну, ми розуміємо, що по Україні є тисячі маленьких скаутських формувань, які працюють за скаутською методикою. І вони мають всі лісові ім'я, вони знають, що таке «Плюс», вони знають, що таке «Рація», вони знають, що таке «Азбука Морзе», вони знають, що таке… І от з Іловайська чоловік виходив, він казав, що дякую вам за те, що ви зрозуміли, як банальні речі орієнтування допомогли їм. І це так само, ну, скаутинг – це школа підготовки, в тому числі для військових справ. Але це не є військова організація, тому що ви казали, що є такі образи, а є складові. Якщо, наприклад, ветеран АТО вирішив заснувати скаутську групу, да, то понятно, що його базове знання і вишкол, який він прийшов, це буде військова підготовка. Це є не... такі ветерани? Є такі ветерани, вони працюють по Україні. Я, ну, вони... і з досвіду USA ми розуміємо, що в Штатах
Є навіть програми по реабілітації ребят через роботу з дітьми. На жаль, ми зараз маємо дуже велику кількість випадків в країні не до цього. Я думаю, що ми до цього повернемося і будемо це розвивати так само. Коротке питання, як хочеш, так і відповідай. Скаутинг і пласт в Україні, є конфлікт? Чи є паралельне існування? Я вірю в те, що це тимчасове питання. Нема конфлікту, є різна історія, і, можливо, якщо держава заважить на це питання, я готов поспорити, це питання часу. Скаутинг не є скаутингом, якщо вони не є братськими і дружними між собою. Це питання особистості, це питання історії, і я особисто, маючи спілкування з скаутом, ну, точно ніхто не кайфує від того, що вони є порознь. І це дуже глибинне питання. Нема конфлікту, є персоналі, є традиції. Ні, 100% ні. Я не вірю, що пластуни не хочуть, щоб розвивався скаутський рух. Ви одне одному не заважаєте. Вам вистачить роботи і вам, і пласту? Ну, я не є... І ще, якщо є виникне якась третя організація велика? Я не є. Є безліч вже навіть національних організацій, які займаються скаутингом. Є увага всесвітньої спільноти до скаутського руху в Україні. І я думаю, що те, що зараз відбувається, це не зовсім гуд. І це треба вирішувати. І це залежить, можливо, від нашого шановного пана президента, від шановних міністрів. Якщо вони звернуть увагу до неформальної освіти, наразі ми маємо закон про скаутський рух зі збереженням демократичних принципів, де є повага до досягнень пластунів і їх вчинків, і є повага до скаутських всіх організацій. Але є скаутська організація одна, яка має бути представляти, і в цьому є, немає діалогу. І та людина, яка цей діалог започаткує, це змінить історію. Конфлікту немає. Є національна організація скаутів України? Так. Тебе з неї вигнали? Ти хочеш про це поговорити? Ні, ну просто мені цікаво. От як може СКІФ існувати за лідера, який не є? Це нормально? Знаєш, я хочу сказати тобі особисто, що питання це дуже таке рубіконне, да? Ти розумієш, рубікон, грань. Да? Питання чому, а не питання що. І я завжди був і є, і буду людиною, яка не готова приймати якісь вчинки, і якусь історію, які відбувалися, і постійно, можливо... Якщо це суперечить моралі? Якщо це суперечить моралі. І щось сталося, і саме, що прикольно, така ж ситуація відбулася в пласті. Тільки в пласті була ситуація в 98-му році, а зараз ми маємо 2020 рік. Тоді я був маленьким підлітком, і ми просто побудували, ну, як це було, зібралися лідерами, погавкалися, і щось там, коротше, не пішло. І в мене була чорна така серйозна полоса, мене не було до цього. Зараз інша ситуація, ми всі самодостатніми людьми, ми маємо якісь різні бачення, але мені здається, що ми трошечки загубилися, що ми в скаути і в скаутському русі. Неможливо виключити людину зі скаутського руху. Не треба плутати скаутський рух і скаутські організації. І, як сказав засновник скаутського руху Богдан Павлов, що скаутський рух – це є незалежний рух молоді з метою того, щоб зробити світ краще. Тому якби, питання організації – це питання організації. На сьогоднішній день ми маємо… Знов-таки, це формальна історія. І я думаю, що це не закрите питання, ми будемо це обговорювати. Я думаю, це зараз недоречно обговорювати так сильно глибоко. Якщо ти задаш питання, готовий далі прийти. Ну, я думаю, що цьому треба буде присвячувати якийсь окремий ефір, як і стосункам там, з пластом, наприклад. Але, ну, навіщо? Ви існуєте, діти ходять, дітям подобається, люди приходять, батьки довіряють. От дуже кльово. Ну, що ще треба? От дуже кльово. Питання конфлікту в громадській організації – це питання дуже прикольно. Я навіть не поняв це питання, що через діяльність громадської організації дитина працює в малій групі, чи коли дитина прийшла підлітком вже сюди, або продовжила займатися організацією, і починаються, звичайно, якісь конфлікти. Це моделювання ситуації, в якій він вчиться. І мета ж громадської організації не щоб дитина була все життя в цій організації, це ж не секта якась там, да? І якщо ти отримав цю школу конфліктів і вирішення якихось питань, коли ти прийдеш в бізнес, або ти прийдеш в соціум, ти готовий до цієї ситуації, завдання виконано.
Щодо мене особисто, ну, то окрема тема, але я думаю, що так само це результат напрацювань скаутингу України, які мають зараз велику кількість лідерів, які ще не підготувалися би до того, щоб працювати більш, може, дипломатично. Я б з задоволенням пройшов школу якоїсь дипломатії. Я думаю, ні, точно відсотків це не вистачає. Ти закінчиш зараз педагогічну освіту і далі вже давай в дипломатію. Ми будемо зустрічатися з тобою іншим разом і будемо казати, вау, Галецький отримав дипломатичну освіту. Нагадай мені заповіді скаутингу. Я думаю, що якщо зараз батьки почують, вони просто всі приведуть своїх дітей до вас. Будемо назвати правильними словами, значить, є принципи скаутського руху. Це обов'язок перед Богом, це духовне виховання, це не релігійне виховання. Це обов'язок перед іншими, це соціальне виховання і якесь, можливо, бажання робити щось для інших. І це обов'язок перед самим собою, це готовність самовиховувати, вдосконалюватися і, можливо, навіть рубитися, коли ти розвиваєшся і комусь ти не подобаєшся. Я готовий до цього, і я не замрачуюсь. І так же саме дитинка, якій там 12 років або 14. Це перші кроки, це перші такі шишки. Якщо ми кажемо про правила гри, це називається методика. Да, там, це обіцянка і цей закон скаутів, зараз скажу, це малі групи. Це підтримка дорослих, символьна основа, прогресивний розвиток, життя на природі і так далі. Там я щось, може, щось забуду. І це таке методика. Да? Це, в принципі, в неформальній освіті дуже велика кількість. Зараз, є досягнення в нашій країні. Пішла мережа молодіжних центрів, вони фактично всі працюють, можна сказати, за скаутську методику, дякуючи наразі пластунам. А про законний скаут? Скаут завжди який? Це... Находчивий, бережливий, ощадливий. Якщо ми кажемо веселий. Тепер про третій пункт. Це обіцянка скаута. Обіцяю зробити все від мене залежність, щоб щастю виконати свій обов'язок перед Богом та моєю країною. Скрізь та повсякчас час допомагати іншим та жити за скаутським законом. Але я знаю, що ви не робите в Скіфі акцент на саме на Бога і релігійне виховання. Це за бажання, правильно? Так, але це залежить, скаутинг – це дуже вільний рух. От якщо до тебе прийде людина з дитина з родини атеїстів, наприклад, я зараз ви ж не будете нав'язувати? Я буду коректно зараз відповідати, щоб не відкриватися повністю, але в нас є люди, які є ортодоксальні, є іудеї, і вони працюють над тим, щоб створити навіть конфесіональні групи. Зараз ми маємо виклики з цим карантином, і ми багато маємо можливість спілкуватися, тобто ми сидимо все перед моніторами дуже часто. Повертаючись до того питання щодо релігійного виховання, ну, ми маємо, на жаль, в організації досвід, коли цим ми займалися саме. Він не дуже був позитивний, але ми вирішили, і взагалі по скаутингу, цим має займатися професіонал. Тобто є якийсь батюшка або якийсь там... Тобто ти на себе це не береш? Це, по-перше, зі згодою з батьками, і, по-друге, це принципово з людьми, які... Що це таке? Корона у мене є. Так, у мене останнє питання до тебе. На сьогодні останнє, бо я так бачу, що ще будемо зустрічатися. У мене є корона. Угу. От вона є, одягати її не треба, вона тут постоїть. В чому Юрко Галецький молодець? За що ти б себе коронував? От відкинь якусь скромність, угу. Да? От в чому ти молодець? Ніколи не зупинявся. Корона кольору твоєї краватки. Кольорів. Ніколи не зупинятися, ще продовжувати? Чи, ну, це нормально для того, щоб коронувати? Це король руху, так? Чесно кажучи, я не готовий сказати, що я є король руху. Я думаю, що саме головне... Не скаутського руху, король розвитку. Король руху – це дитина, яка готова розвиватися щоденно, і кожна доросла людина, яка готова в реальному житті одягнути на себе таку відповідальність, це кожна доросла людина. Я щодо себе, ну, думаю, що точно, ну, постійний оптимізм і таке перезавантаження, не дивлячись на ніякі обставини. Є правило скаута – це завжди посміхатися при будь-яких обставинах. Це, можливо, така одна з головних рис. Дякую тобі дуже. Я думаю, що далі буде. Дякую. Посміхайся надалі, розвивайся надалі, отримуй освіту, будь прикладом, ну,
розумієш, коли я кажу будь прикладом, я не накладаю на тебе цей обов'язок. Ти живеш так, як ти живеш. Ти щирий, ти нічого не придумаєш, в тобі немає ніякої штучності. Да? І кому підходить твій спосіб життя, він візьме приклад з тебе і зробить це сам. Тобто не треба його, не треба бути прикладом за обов'язком. Ну, варто просто, ну, не боятися ділитися так, як ти діли. Ти сьогодні дуже відвертий, дякую тобі. Ми продовжимо. Дякую вам дуже. Це був Юрій Галецький, лідер скаутського руху Дніпропетровщини. Батько, чоловік, бізнесмен, трошки божевільний, на мою думку, але саме в хорошому сенсі, бо це дає йому багато шансів на розвиток не тільки себе, а і на зміни нашого світу, в якому ми живемо. Правильно? Точно. Дякую. До побачення. До побачення.